Доброго дня! Що побачили та про що дізналися журналісти телевізійних новин Миколаївщини, розкажемо у черговому випуску новин. У студії працює Тетяна Філіпова. Миколаївська ТЕЦ на 2 тижні перекрила частину вулиці Московської для проведення ремонтних робіт. Про це повідомляє адміністрація підприємства. У повідомленні сказано, у зв'язку з проведенням аварійно-ремонтних робіт на теплотрасі по вулиці Московській між вулицею Макарова та проспектом Центральним з 4 червня по 18 червня рух транспорту буде закрито. Крім того, наголошується, що ремонтні роботи на теплотрасі по вулиці Третя Слобідська між вулицею Кузнецькою і вулицею Пограничною продовжаться до 8 червня. До інших тем. Мешканці будинку за адресою Бузніка, 4, 2 місяці потерпають від запаху каналізації, що розповсюджується у підвалі будинку. Наша знімальна група спробувала з'ясувати, в чому причина та чим можна зарадити мешканцям. Там же ключів у нас нема, щоб ми могли туди опуститися у підвал. Вроді би приходили, слісаря заходили, там прорвані труби каналізаційні. І вода тече прямо на пол, каналізація. Ця вся цей зловонний запах стоїть. Дітки гулять не можуть, ми не можемо посидіти. Взагалі люди, які... Ми підійшли до будинку на відстані 15 метрів, і вже звідси відчувається запах каналізації. Викликали аварійну службу. Прийшли слісарі, що то там зробили, і через 2 дні почалося знову те саме. Знов запах, знов вода шипить. Ну, все як було, так і залишилося. Обслуговування та ремонт внутрибудинкових мереж, в тому числі й каналізаційних, переліку послуг ЖКП прописані. Будинок за адресою Бузника, 4А, обслуговується в ЖКП «Бриз». Зараз ми спробуємо отримати тут коментар, чому ж все-таки в них з підвалом сталася така ситуація. В приймальні «Бризу» нам повідомили, що заявок від будинку Бузника, 4А, не надходило. Запропонували почекати начальника, а потім перенаправили на проблемну адресу. Там вже працювали майстри. Там не ремонт, там була забита каналізація, тому що мешканці неправильно користуються. Була забита, хлопці почистили. І лівчики, і тряпки, і сітка, і картошка – всі очистки кидають в унітази. Воно забивається, тому і стало. Звичайно, прийшли хлопці, почистили, все вдало. Працює нормально. Олена Міщенко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. Вчора жителі Миколаєва о 13-й годині перекрили автодорогу. Вимагали увімкнення електроенергії в будинках, де відключили начебто через несплату. 9, 11, 13 та 15 по вулиці Курортній перекрили рух автотранспорту на вулиці Карпенка. Вранці в цих будинках за несплату відключили світло. Рух автотранспорту вулицею Карпенко перекрито. Близько 60 громадян вимагають негайного підключення світла в будинках комунального підприємства «Гуртожиток». Я проживаю на курортній 11, де немає світла від самого ранку. Відключили світло за несплату боргів. На сьогоднішній день у мене немає боргу ні за що. З січня місяця у нас відрізали газ, теж боргу немає. На сьогоднішній день він не включений. На чому готувати їсти? Діти сидять голодні, я сиджу голодна. Не помитися, не приготувати нічого. Боржники, нехай відключають боржникам, індивідуально, кожній кімнаті. На сьогоднішній день плачевна ситуація. 17 мільйонів боргу за електроенергію за підприємством «Гуртожиток» в тих будинках, які у них на балансі знаходяться. Також є борги за газ, обрізали газ. Поки є домовленість з обленерго, якщо люди хоча б за травень оплатять повністю борги, то вони підключать електроенергію. У нас є кімнати боржники. Ми можемо обрізати кімнату? Обрізати можемо. Ну от, щоб я розуміла, я можу всі вокруг говорити по поводу того, що ми обріжемо должників. Без проблем. Бригаду отріжемо повністю електричество на кожну кімнату.
Облгаз звертався, обленерго зверталися про те, що великі борги. На кожному під'їзді висять списки номера квартир із сумою боргу. Просили мешканців, будь ласка, сплатіть. Рухів поки ніяких. Мітингуючі не пропускали ані автівки, ані громадський транспорт. Тільки спеціалізовані машини. Пропустили і швидку допомогу, яка знадобилась дівчинці. Вона прийшла на акцію з мамою, і їй стало зле. Поки всі підключать світ. Не підключать, їдемо на Варварівський мост, будемо перекривати. Всі. Не от це, що немножко, а всі. І всі з роботи прийдуть. Будем костри жечь, будем там шашлыки жарить, мы рыбу, все. Люди, мы тоже хотим жить, как другие. У них квартиры, у нас общага, но мы люди. Втім, перекривати міст не стали. О 16-й світло в будинках на курортній підключили. Нам підключили світло. Приїхав Гранатуров. Спасибі велике Гранатурову, все зробили. Підключили нам світло. Вони там будуть розбиратися з цими боргами. Звідки такі борги випливають? Ну як би все вирішилося поки мирно? Валентина Гурова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Керівництво акціонерного товариства «Миколаївобленерго» погодилося ввімкнути світло у гуртожитках в мікрорайоні Ліски. Втім, це тимчасова міра. Якщо борги комунального підприємства «Гуртожиток» перед підприємством не будуть погашені, світло можуть вимкнути знову. До інших тем. Дитячий майданчик, настільний теніс, більярд, кіно «Просто небо» та безкоштовний інтернет. Все це відтепер доступне для мешканців села Дмитрівка Вознесенського району. Як вдалося побудувати та скільки це коштує, дізнавалися наші кореспонденти. Я дуже рада, що тут поставили наш майданчик для дітей. І кожного дня я сюди приходжу зі своїм молодшим братом та сестрою, і тут дуже багато дітей. Я навіть і не представляю, що тут так багато дітей в нашому селі. Збираються, граються, діти дуже раді. Кожного дня, кожного вечора. І як всім дуже добре тут відпочивати. І старшим дітям, і молодшим дітям. Окрім дитячого майданчика, у Дмитрівці відтепер є центр дозвілля, де можуть відпочивати не тільки діти, а й дорослі. Його побудували на базі сільського будинку культури. Ми бачили, як відпочиває молодь. І вона відпочиває не так, як не то, що потрібно, а як доцільно взагалі нормальній здоровій людині відпочивати. І ми задались питанням, а чому це так? Чому саме молодь проводить місце в таких місцях, там, в барах і так далі? І виникло, відповідь, як говориться, нарисувалася сама. Собою це було, що немає місця саме, де проводити. Тому ми дали можливість молоді таким чином зробити своє дозвілля через саме центри дозвілля більш різноманітним. Ми визначились з основними напрямками, що це буде кінотеатр, що це буде дискотеки, що це буде більярд і що це буде теніс, футбол і так далі. Село Дмитрівка входить до Прибужанівської об'єднаної територіальної громади, яка півтора роки співпрацює з проєктом Агентства Сполучених Штатів Америки з міжнародного розвитку. Саме закордонні партнери допомогли громаді. Прибужанівська громада була однією з перших, яка подала свою заявку на розгляд і відповідно потрапила до першої категорії громад проєкту. Беррі Рід говорить, що співпраця з Прибужанівською громадою перспективна. Громада дуже активна і в розрізі органів місцевого самоврядування, і також місцевих мешканців. І ми бачимо сьогодні цей майданчик, так само, як і майданчики в інших населених пунктах, які були встановлені. Тут чималу працю приклали саме місцеві мешканці, які власноруч тут все це встановлювали і таким чином показали свою активність та готовність до співпраці. Наступна велика мета в рамках співпраці з Прибужанівською громадою – це впровадження плану покращення надання послуги з водопостачання. І реалізація цього проєкту буде нашою метою на найближчий термін. На побудову об'єктів дитячого дозвілля Прибужанівська громада отримала 10 тисяч американських доларів. До кінця 2018 року на території Прибужанівської об'єднаної територіальної громади побудують ще 3 дитячих майданчики та 5 центрів дитячого дозвілля. Володимир Степанов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
На цьому випуск новин завершено. Наступний огляд чекайте о 17-й годині. У студії працюватиме Вікторія Чернявська. Я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі. На все добре.